За всіх часів професія вчителя залишалася найбільш почесною, але в той же час найбільш важкою. Працювати вчителем – Божий дар. Дуже наполеглива та відповідальна постійна праця над собою. Діяльність вчителя не обмежується лише передачею знань. Педагог розкриває перед учнем усі таємниці буття. Вчить розпізнавати добро і зло, щирість і підступність, багатство душі та духовну убогість. Він вчить нас мислити, аналізувати життєві ситуації, бути співчутливими до чужого горя, уважними до слабких і немічних, милосердними до тих, хто потребує допомоги. Вчитель не лише той, хто вчить, а й той, у кого вчаться. Самовіддані вчителі, захоплені своєю професією, працюють у Чигиринському навчально-виховному комплексі перших-третіх ступенів номер 2. В нашій школі працює 40 педагогічних працівників. 20% від цієї кількості – це вчителі з вищою кваліфікаційною категорією. 12 вчителів – старших вчителів. Серед колектив школи досвідчений. Сьогодні хочеться виділити двох спеціалістів цього навчального закладу – переможців шкільного та районного етапів всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2016» Олега Кривенка у номінації «Історія України» та Ольгу Ковальчук у номінації «Іноземна мова». Для своїх учнів вони є прикладом педагога, яким можна пишатися. Завжди доброзичливі, усміхнені, щирі та відверті у спілкуванні з учнями, колегами і батьками. Мабуть, ніхто не може краще розповісти про свого учителя, ніж його учні. Діти, яких навчає Олег Кривенко, з гордістю розповідають, що їхній учитель історії найкращий. Олег Андрійович – це дійсно та людина, яка знала свою професію з самого дитинства, яка пішла в неї, яка гідно достойна звання історика. Хоча він на свій вік, йому небагато років, але він дійсно розумна людина, яка на рівні з професором чи що, історичним науковцем. Він дійсно розумна людина, яка достойна звання історика. Олег Андрійович – вчитель історії. Те, що особливо для мене, то це те, що він учить нас мислити критично, тобто розглядати події не тільки так, як вони написані, а й, можливо, не додумувати, а просто аналізувати їх і дійсно бачити це не тільки з тої сторони, якої написано, а ще, можливо, створювати якусь свою власну думку. Ми беремо участь у різних конкурсах, таких як Мала академія наук, різні конференції, обласні, районні, олімпіади, звісно, також конкурси онлайн, наприклад, МАН Юніор онлайн. І ми, до речі, займають багато учнів призові місця. Діти відмічають, з Олегом Андрійовичем приємно та корисно спілкуватися не лише на уроках. Історик проводить багатогранну позашкільну діяльність, до якої залучає і своїх учнів. Разом вони ходять у походи, готуються до конкурсів, спілкуються із довгожителями свого краю. Ми реставруємо пам'ятки, ми записуємо пам'ятки, ми є учасниками районних олімпіад, ми є манівцями, ми є учасниками всеукраїнської патріотичної гри «Джура». Тобто робота багатогранна. Також ми є учасниками української конференції «Залізнякові читання», яка вже триває шостий рік. І ми гідно себе показали на районі, займали призові місця. Олег Андрійович вражає своїх учнів їхніми ж успіхами. Замальовує яскравими малюнками білі плями у їхніх знаннях з історії рідної країни. Я хочу зараз вам представити основні знаки, які ми напрацювали з нашими попередниками, для того, щоб ви отак парень подумали і сказали мені, як використовували саме ось ці знаряддя праці. Тому кожному із вас зараз ми об'єднуємо, працюємо в парах. Ви можете подумати, порадитись, і кожен з вас каже, як саме використовувати ту чи іншу річ. Так, Настя, будь ласка, що у вас покажіть? Покажіть усім. Арфа? Ні, це не арфа. Що це є, хто хоче допомогти їм? Так, це фрагмент кераміки. Що для неї характерно? Які особливості? Що ти там побачила? Вона тут встала. Так. На ній намальовано багато різних.
вирізано. А чи намальовано на ній? Вирізано. Вималювано, чи вибито на різні. А про що це свідчить? Що? Свідчить про те, що кожен народ мав свої типові малюнки чи різні символи. Чи не здається вам, що це є певні прояви саме культури тих часів? Так? А чи можна по саме зображеннях і по товщині глечика сказати, якому народу він належить? Так. Яким чином? Вони можуть зображувати історію на тому самому глечику, чи зображувати малюнки подій, які відбувалися. Добре, дякуємо. Кого ще є фрагмент кераміки? Все? Нема нікого? І знаряддя праці. Яна, що у вас то є? Як ти думаєш, що воно є? Вона не знає. Так, Владик теж. Так, піднімаємо її догори. Так. На що це подібне у нас? Це якусь... Ця знахідка була знайдена на хуторі Вдовичина. Знайдена в лісі. Як ви думаєте, що це є, Маша? Ні, це не спис. Це наконечник стріли мисливця. Уроки Олега Кривенка завжди цікаві та завжди запам'ятовуються, адже вчитель постійно шукає нові підходи до викладення матеріалу. Він може зацікавити та подарувати любов і повагу до свого предмету кожному із своїх учнів, а це великий талант. Олег Андрійович, ну, цікавий, тому що ми ходимо з ним часто в походи. Всяке різне цікаво в поході відбувається. Мені подобається. Ці експонати були знайдені, коли ходили в похід на розкопки, то знаходили ці речі. Мій вчитель найкращий, він добрий, він добрий, веселий. Буває, коли риває, але це мені не обідно. Мій вчитель дуже добрий. Він завжди нам допомагає дізнаватися щось нове. Він вчить нас життю і часто водить нас в походи. Ми багато чого дізнаємося нового і цікавого, і корисного для нашого життя. Я дуже йому завдячую цим, тому що те, що я узнала за ці роки, дуже мені допоможе і знадобиться в подальшому житті. Хочу розказати про свого вчителя. Він самий найкращий. Він нас водив походи. Ми вже ходили і на кішечку, і в суботі ходили. Їздили по екскурсіях у Черкаси. Деякі скоро поїдуть в Київ. Лише найкращі відгуки від дітей лунають і про вчительку англійської мови Ольгу Ковальчук. Саме завдяки її самовідданій праці та неординарним підходам до викладення матеріалу, іноземну мову у цій школі хоче опанувати кожен учень. Це дуже така активна, енергійна вчителька. Нам дуже подобаються її уроки, адже вони завжди... Ну, по-своєму цікаві, і Ольга Васильівна підходить до всього дуже креативно. Good morning, children. Good morning, teacher. How are you today? Thank you, fine. How are you today? Thank you, fine. Sit down, please. Дітки, сьогоднішній наш урок ми розпочнемо як урок подорожі. Нас сьогодні з вами завітав друг. Нашого друга звати, як ви думаєте, як? Софійка? Кет. Наш друг Кет хоче побувати в різних країнах. Ми сьогодні з вами відвідуємо три різні країни. Перша країна, яку ми з вами відвідуємо, називається країна кольорів. Скажіть, будь ласка, як буде англійською мовою кольори? Софійка? Colors. Colors, окей. Okay. Thank you, sit down, please. Слідуюча країна, яку ми з вами відвідуємо, буде країна Тера? Family. І остання країна, яку ми з вами відвідуємо, буде Софійка країна? Звір. Звір, а на англійській мові Софійка? Fats. Let's start our lessons. But first of all, let's check your knowledge. Давайте з вами зараз перевіримо ваші попередні знання і скажемо нашому другові hello, stand up. Let's sing a song. Hello, 3, 4. Hello, hello, hello. Hello, friends, hello. Hello, pie, hello, pie. Hurray, hello, pie. Hurray, hello, pie. Молодці, дуже радіє, всім вам блескає. Sit down, please.
Директор Чигиринського навчально-виховного комплексу перших-третіх ступенів номер 2 Володимир Кушнір переконаний, однією з головних якостей кожного вчителя є терплячість. Саме уміння стримувати себе приносить педагогу успіх. Також вчитель має бути добрим та лояльним. Стосовно учня, і, звичайно ж, не скупитися на похвалу. Кравченко Олег Андрійович в нашій школі працює вже 10 років. Він прийшов після закінчення Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Дуже перспективний вчитель, має вищу кваліфікаційну категорію. А за цей час показав себе талановитим педагогом, підготував значну кількість учнів-переможців Малої академії наук, а також призерів третього етапу всеукраїнських олімпіад з історії. Активно займається використанням краєзнавчої роботи під час викладання свого предмету. Досвід щодо використання краєзнавчої роботи під час викладання історії вивчено в школі і в цьому році буде використовуватися в районному масштабі. Ковальчук Ольга Васильівна прибула до нашої школи нещодавно. Вона працювала до того у Тіньківській школі нашого району. Працює в нас один рік, але за цей час вона себе зарекомендувала з позитивної сторони. Ми побачили, що вчитель кваліфікований, дуже люблять її діти, поважають батьки. Нам вдалося поспілкуватися із самими вчителями, гордістю цієї школи. Олег Кривенко розповідає, що ніколи не мріяв стати вчителем, однак завжди мав непереборний інтерес до історії. Рішення моє було обрати саме педагогічну професію, було спонтанним. Ніколи навіть не думав стати вчителем історії, але все життя любив історію. Любив досліджувати, любив цікаві сторінки, таємничі сторінки. Ця любов мені привела моя перша вчителька історії Савченко Надія Іванівна. І так трапилося, що разом з своїм однокласником, який довгий час сидів за парті, якось ми вирішили саме вступити до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. І так склалася моя доля, що я пройшов іспити і поступив до цього університету. Навчався 5 років, ну і так доля моя привела мене до рідної школи Чигиринської. Я стараюся бути для своїх вихованців не тільки вчителем, викладачем, а й товаришем, другом. Тому в нас робота наша не закінчується лише в школі. Ми подорожуємо, ходимо в багатоденні походи. Я думаю, це є нашою певною ізюминкою на моєї даної роботи. І, звичайно, що і я в них навчаюся, вони в мене навчаються, ми самодосконалюємося, ростемо, багато що нового цікаво дізнаємося, ну і я думаю, що продовжимо далі нашу співпрацю з ними. Олег Кривенко показав нам свою гордість – українську світлицю, яка зусиллями вчителя та його учнів створена ще у 2010 році та з кожним роком поповнюється новими експонатами. Готували ми відкриття під свято Української Покрови 14 жовтня. Тут представлені експонати, які ми збирали протягом 5 років. Зараз експозиція активно поповнюється. Тут представлено інтер'єр українського житла середини 18 століття. Є основні елементи. Кожен експонат має свою неповторну історію, цікавинку якусь. Цікаво те, що всі ці експонати, які представлені саме в українській світлиці, вони є автентичними, тобто все оригінали, у нас немає муляжів, дубляжів. Тому, звичайно, дітям дуже цікаво доторкнутися до частини історії, подивитися, як це. Ну і, звичайно, такою родзинкою української світлиці є, це те, що ми на сволоках почепили ось такі обереги, які ще й ароматами надихають, ну, як певні види інгаляційних таких прав можна також використовувати. Кожна річ у цьому приміщенні має свою давню історію. Зокрема, ось особисто мій родовий самовар, скриня з Рацева, представлена, повністю реставрована. Дуже цікаві моменти, коли береш
до рук той чи інший експонат, який потім своїми ж силами реставровуєш і показуєш дітям. Цікавий момент тоді, коли дитина питає, а що це, поясніть, на що воно, а як це з ним працювати. І звичайно, що дуже приємно, коли діти розуміють, потім додому приходять, батьки вже своїх навчають, що стосовно робити того чи іншого предмету. Ну і звичайно, що на базі української світлиці, яка є душею нашої школи, проводяться різноманітні тематичні години, вечори, зустрічі, неповторні зустрічі із старожилами, які ще нам краще розповідають, що як можна тут провести, зробити, вдосконалити. Вони діляться своїми баченням, своїми поглядами, дещо нам приносять, дарують. Ну і таким чином ми накопичуємо свою от дану світлицю. За свою десятирічну педагогічну діяльність Олег Кривенко був нагороджений багатьма грамотами та подяками. Серед них є особливо дорогі серцю вчителя. Ну, найціннішою грамотою для мене є подяка Всеукраїнської спілки краєзнавців. Чому саме вона? Тому що зазвичай для мене, людина, яка цікавиться краєзнавством, нема найкращої похвали, ніж похвали від професіоналів. Тому вважаю, що це нагорода найкраща, яка в мене є на даний момент. Хоча, звичайно, є і цілий ряд інших нагород, і Черкаського департаменту освіти, і Міністерства освіти в різноманітних номінаціях, конкурсах. Є, являюсь також лауреатом всеукраїнського конкурсу «Класний керівник року» з попереднім своїм класом. Ну і про кожну нагороду можна говорити дуже багато. Я, як вчитель, не стремлюсь за нагородами, здебільшого. Моє основне покликання все ж таки навчати і прививати дітям любов до своєї рідної землі, до своєї батьківщини. Вчителька іноземної мови Ольга Ковальчук безмежно віддана своїй професії. Вона розповіла, як обрала свою стежку в житті. Англійську мову я вивчала з першого класу. Спочатку я вивчала її в гуртках при школі, а потім самостійно, на уроках. Дуже багато мені дали мої уроки англійської мови. Так чомусь склалося, що мені англійська мова далася дуже легко, мені дуже сподобалося її навчати, вивчати. Я вирішила поєднати з нею своє майбутнє життя, свою майбутню професію. Ольга Ковальчук має 6 років педагогічного стажу, хоча в Чигиринській школі працює лише рік. За цей час вона вже здобула любов та повагу своїх вихованців. Її уроки завжди різняться новими цікавими методиками викладання. Саму ж вчительку діти називають доброю та уважною до кожного з них. Дуже багато зараз різних нових підходів, багато різного матеріалу зараз, дуже є велика кількість додаткової літератури, яку ми використовуємо не лише на уроках, але і в позакласних заходах. Діти вивчають вдома поза межами школи, поза межами уроків своїх додатково англійську мову. Дітям дуже подобається зараз вивчати англійську мову, тому що англійська мова зараз зустрічається майже в усіх сферах нашої життєвої діяльності, це і комп'ютерні технології, які ми, до речі, використовуємо також на уроках англійської мови. Це і повсякденне їхнє життя, дуже зараз поширені всякі сайти, де, звичайно, діти також спілкуються англійською мовою, тому що вони можуть здобути друзів за кордоном і спілкуватися з ними вільно англійською мовою. Наприклад, якщо говорити щодо початкової школи, де дітки ще маленькі, зараз, до речі, англійську мову ми вивчаємо з першого класу, і ми дуже велику увагу приділяємо ігровій формі навчання у початковій школі, зокрема у першому класі, тому що дітки ще не звикли до навчання, не звикли до уроків, їх потрібно зацікавити, а саме в ігровій формі. Це і іграшки ми приносимо з собою на уроки, граємося з ними, майже те саме, що вони роблять вдома, але все це ми трішки поєднуємо з англійською мовою. Ми вивчаємо і кольори, вивчаємо дні тижня, вивчаємо членів родини, їм дуже подобається, вони описують свої фотографії англійською мовою, де вони з мамою, з татом, з братиком, сестричкою. Це дуже їм цікаво. Щодо старшої школи, в старшій школі вже більше йде вивчення граматичного матеріалу, а саме побудова речень, побудова питань, вивчення текстів, читання текстів і опрацювання їх як у класі, так і вдома. Тому ми використовуємо наочність, там, де ми можемо дітям більше показати, як вживається, наприклад, та чи інша граматична структура.
література. Це і роздатковий матеріал, де діти вдома опрацьовують самостійно тексти, читають і перекладають їх. Наша школа має поглиблене вивчення англійської мови, класи з поглибленим вивченням англійської мови. Вони мають 5 уроків на тиждень, тобто кожного дня у них є англійська мова як урок. І навіть в старших класах ще є додаткові 3 уроки, де вони вивчають ділову лексику, де вони вивчають про країну, про культуру, наприклад, Великобританії, культуру Англії. Тому в них, звичайно, вони знають англійську мову на високому рівні. Ті класи, які звичайні класи, мають 3 години на тиждень, 2-3 години на тиждень іноземної мови, вони не так гарно знають іноземну мову, але також вони прагнуть до гарних знань в англійській мові. Вчитель – це водночас і професія, і покликання. Мабуть, лише з віком починаєш розуміти і цінувати, яке величезне щастя для людини зустріти у шкільні роки справжнього вчителя. Вчителя з великої літери. Якщо на перший погляд здається, що у стінах Чигиринської спеціалізованої школи номер 2 лише одне навчання, то у цьому можна помилятися. Тут стільки гуртків, що залишається тільки обирати, куди ти хочеш та що тебе приваблює. І це не пусті слова, адже на святкування ювілею коридори школи рясніли виставками, а авторами представлених робіт, звичайно, були учні. Приміром, не залишить гостя байдужим виставка рушників. Представлені експонати відшуковували і приносили не лише учні, вчителі, але й батьки. Втім, частина рушників вижита дівчатками, які на уроках праці та на гуртках відточували кожен стіжок та кожен хрестик. Уже доброю традицією у нашій школі стало проведення фестивалю українських рушників. Нинішній ми присвячуємо 35-річчю рідної школи. І з нами співпрацюють широкі кола громадськості. В основному це батьки наших учнів, їхні близькі, рідні, знайомі. Нині ми представляємо тут більше 250 рушників. Вони різні не тільки за кольоровою гамою, різні за часом виготовлення, за призначенням і за технікою виконання. Рушник, який найраніше, тобто виготовлений він був, найстаріший він, датується 1911 роком. Але це тільки з тих, на яких є дати, на багатьох просто дат немає. За технікою виготовлення такі дві групи виділяються. Вишиті хрестиком, великим, середнім, маленьким. Є навіть вишиті кілька рушників незвичайним болгарським хрестиком. А також рушники велику групу становлять вишиті гладдю. За призначенням вони теж різні. Та, мабуть, найяскравіші – це нинішні, сучасні рушники весільні. Призначення їхнє весільні. Чигиринщина у всі часи славилася своїми майстрами. Якщо взяти 50-90 роки попереднього століття, тільки в Чигирині працювало 3 швейні фабрики, де вишивали елементи одягу або постільної білизни. А ось ці краєвиди та пейзажі – роботи юних художниць. Анастасія навчається в 9 класі. Дівчина має у своєму творчому доробку більше 100 картин. Пам'ятає, як ще будучи першокласницею, прийшла на гурток, аби навчитися малювати. А нині вона активна учасниця різноманітних конкурсів та кількаразова переможниця. Освоювала Петриківку, розпис, потім малювала більше історичні такі роботи, але взагалі народний стиль. Люблю таке малювати щось незвичайне, казкове. Сьогодні на виставці які картини ти презентувала? Я презентувала картину «Суботів», картину «Битва під Чигирином» і картина просто «Чигирин», «Древній Чигирин». І ще картина, взагалі її малювала не на конкурс, для себе, це картина на склі. Такі юні таланти виростила Олена Борисівна. 20 років вона бере до свого гуртка зовсім юних учнів, а потім навчає їх улюбленому ремеслу, адже сама полюбляє робити щось своїми руками. А ось ці 50 красунь – її робота.
Тож не дивно, що й учні такі здібні, адже є приклад для наслідування. Я також веду твіртки, два гуртки «Чарівний пензлик» і «Український сувенір». «Український сувенір» від будинку творчості дитячий. Дітей на ці гуртки ходить дуже багато. Ну, талановиті, звичайно, є серед них. Ми могли бачити сьогодні талановитих діток і представлені картини їхніх цих талановитих дітей. Дітки участвують в різноманітніших конкурсах. Бачимо конкурс, участвуємо в конкурсі. Нас запрошують часто вже на конкурси, на виставки. Ну і на цих гуртках ми в основному займаємося традиційним українським мистецтвом. Писанкарство, ветинанка, живопис, розпис. Ну і лялька-мотанка. Почали ми її досліджувати 5 років тому, десь 6, можливо, років тому. Зайняли третє місце на всеукраїнському Малій академії наук. Це так у Черкасах проходить обласний МАН. Потім поступово досліджували і почали з дітками готувати вже. Я займаюся цим видом мистецтва, і діти коло мене займаються. А ось Марія проводить для нас екскурсію на іншу тематику. Вона знає все про експонати у центрі пам'яті. Дівчина читала багато літератури. Адже екскурсоводом вона стала не так давно, лише кілька місяців. Щоправда, вже чудово орієнтується у рекреаціях. В центрі пам'яті розміщені такі експозиційні розділи і виставки. «Не обміліє пам'яті ріка, в серцях нащадків буде жити», «Еквічний біль», «Афганістан», «Герої не вмирають», «Наші вчителі – учасники Великої вітчизняної війни», «Слава древньої землі», «Ми пам'ятаємо вас, колеги».